вірю в мир. Я вірю в українську молодь. Я вірю в добро. Я вірю в розквіт. Я вірю в Бога. Я вірю в Україну. Віра Матковська – тернопільська колекціонерка старовинної вишивки. Народилася у місті Гайсині на Вінниччині. Звідти й привезла свою любов до вишиття. Зараз у її скрині більше тисячі вишиванок, запасок, спідниць, кожушків, безрукавок. Мрія збирачки старовинного одягу – створити музей-студію або мистецьку галерею, де б діяли виставкова зала, прокат народного вбрання та майстерня. Пам'ятаєте свою першу вишиванку? Я носила мамину, яка мама вишивала в 36-му році. Пасла свині і вишивала. І я її носила і в інституті, і в театри, і на вибори, перші йшла. Так що вона в мене є. Батьки так нас привчили. У мене тато тільки в вишиванні ходив. Колись були такі теніски ляні з вишивкою. Не знаю, чи то були китайські, чи то наші. У нас було колись виробництво вишивки. А мама, ну я не знаю, ми мали з сестрою повністю строї. І строї нас зичили на запрошення на весілля, на покривання молодої, на все зичили строї. Так що ми мали з дитинства, і в мене брат, не всі свята, в нас з храмів і свята, в нас тільки з вишиванкою були. Так що я приїхала в Борщів, то там такі люди вділи вишиванку, і вона каже, ми йдемо з чоловіком. А до нас кажуть, а ви що маєте виступати? Відношення було, що якщо вдів вишиванку, то виступав. У нас на Вінниччині ми носили, ну не всі, ясне діло, ну у нас в сім'ї так, мама нас виховувала і батько. Коли я приїхала в Борщів і був такий фестиваль там, «Золота осінь» в парку, запрошувалися з других країн, колективи народні. І виступали всі з Борщівського району, з кожної сільської ради виступали колективи. І вони як приїхали в цих борщівських сорочках, я як подивилася, ну не зрівняти з вінницькими, тому що вінницькі менше збереглося. Тут до 39-го року за Польщі люди ще й в цих строях і ходили. І до церкви. Це зараз уже до церкви китайської все одягають, хоча мають таке багатство. Така мрія була спочатку привчити людей, хоча б показати, що таке є. Тому що навіть в області в нас не всі знають, що таке борщівська сорочка і яка то краса. І хотілося книжку випустити. Я поїхала у Львів до Булгакової Ситник. Вона колись працювала в нас в Тернополі в музеї, захищала дисертацію по борщівській сорочці. Ну, спочатку вона мене сприймала так, ну, якась жінка хоче, має пару сорочок, щось хоче. Коли я її запросила до себе додому, вона приїхала, я домовилась, кажу, я вам оплачу дорогу туди-назад. Вона приїхала, вона подивилась і сказала, і розказує мені, каже, я думала, що жінка щось хоче, не знати що. Вона побачила ту кількість, і вона вразилася, і зацікавленням була випустити цю книжку. А вона, от і професор Павлюк, вони відзначають мою колекцію тим, що в мене один регіон і подано от кінець 19 століття, початок, тому що ці чорні сорочки вже в 20-х роках прошлого століття вже перестали вишивати цією технікою і ці чорні, вже почали ці кольорові вишивати. І в мене післявоєнних дуже багато, що в мене один регіон показано, як то все спадало і до чого прийшло. Людина хоче бути, виглядати гарною, і тому мені здається, що шилося, щоб і так як приміщення оздоблювалося, кераміка оздоблювалася, ну так все оздоблювалося, щоб було гарно. Чи дерево, різьба, воно все прекрасне, і людина себе гарно відчуває. І, ну, вдягнеш лахмоття, ясне діло, що тобі не комфортне, а вдягнеш гарне, і на тебе увага зовсім друга. Зараз мода пішла на борщівську сорочку.
пропонувала всій інтелігенції борщівській на якихось заходах вдягати. Потім давала школа мистецтва, їздила і за кордон виступати, і діти виступали в моїх сорочках. І тут Зоринка їздила теж, хор Зоринка теж їздив. Ідея борщівського фестивалю, то моя ідея, як би то не казати. Так, я там приймала участь, тому що одягала повністю будинок культури, і танцювальний колектив, і хори, і солістів. Але добре, що люди щось бачать. Ну і виставки, які я провожу. Дуже добре, що молодь одягає. Тут мені, наприклад, приємно дивитися, коли молоді люди одягають. Музей зробити – то непроста річ. По-перше, музей зробити – це треба мати мільйони. Я взагалі надіялась, що тут же ж влада в нас міняється, одна, друга. І раніше всі голови адміністрації на телебачення били в груди, то один, то другий, що от щось ми придумаємо. Думалося, що буде муніципальний музей, моя колекція, їхнє, і люди б дивилися. Я не можу утримати, по-перше, приміщення, температурний режим, охорона. За які гроші? За білети? Воно не утримається. Поки мені здається, що нашій владі, можливо, це зв'язано із війною, яка йде у нас. Ну, але щось мені не віриться. І війни не було, і нічого не робили. Не тільки я колекціонер, в області стільки колекціонерів. Для розвитку туризму нам і показати, що в нас в області є, зробити там такий мистецький центр, скільки в нас майстрів, кераміки, вишивання, в'язання, бісероплетіння. В нас же творчі люди, щоб там був один такий центр, і туристів було б навалом. Ну, немає такої людини, яка би це могла. Як би там не було, то кожна людина то повинна тут закопана і любиш. Як би там не було пафосно це сказано, що любиш Україну. Люблю, тому що люблю це все, і природу, і оце все, що навколо нас, і людей. У нас дуже гарні люди і працьовиті. Ну, чому ми такі бідні, я не знаю. Мусить бути, але це пройде час. Пройде час якийсь, тому що так зразу, то, ну, любий бур'ян так тяжко викорінити. Це зараз хімія, а так праці дуже багато треба прикласти, щоб то все. Люди повинні розібратися в всьому. Хоча медіа дуже не все правдиво говорять, як ми собі думаємо, а людина вірить, тому що, наприклад, я людям довіряю, я дуже людям вірю, тому що сама така. Кожна людина суде по собі. Я би так не зробила. Ну, але є різні люди. І так само медіа слухаєш, віриш людині, а то буває зовсім друге. Все рівно колись буде краще. Наші батьки пережили скільки всього. І репресії, і голодомор на Східній Україні страшний був. Але пережилося, і краще ми живемо, а діти наші ще краще будуть.